Служба Царство Боже міста Луцька відсвяткувала свою 20-ту річницю. Її пастори Олександр та Ольга Руденець вже з перших днів заснування церкви вболівали за кожного прихожанина. І сьогодні ця християнська община нараховує більше 300 людей. Церква зростає не тільки кількісно, але й духовно. А тому постійно з'являються нові служіння за інтересами, що сприяють глибшому пізнанню Бога і спілкуванню між людьми. Особливими гостями свята стали пастори з Польщі, міста Вроцлав, Анджей і Аня Гулевич. Саме ці люди 20 років тому пророцтвом від Бога підтримали Олександра Руденця у створенні нової церкви. Тому пастор в першу чергу розповів про ці події. І вони молились, пророкували, я тут жив на Кравчука нам після того табору, і сказали, що Бог каже, що ти маєш стати пастором, і тут маєш робити церкву, і маєш стати пастором. Сказав, ні, я євангеліст, я можу на площі з ранку до ночі виступати, а пастором я себе не бачу. Та я й сьогодні такий був, ви знаєте, я так люблю євангелізацію. От. І вони пророкували мені, сказали, да, ти мусиш, і стали молитись, і люди ці сказали, да, бо я й ходив туди в церкву, там нікому не були не нужні, там де я був, там них просто викинули, почали їх знімати з них амуніцію, ці кульчики і так далі. А це була інтелігенція, лікарі були, полковники, серйозні люди були, не такі, знаєте, хтось. І люди кажуть, ми теж хочемо, щоб ти став нашим пастором. І я молився на балконі, і Бог мені прийшов і сказав, я чув голос реально, не ідея прийшла, що я тебе готував для цього часу, ти маєш встати і піднятися і повести тих людей. І я сказав, yes, sir. І все, і сумнівів не було ніяких тоді. Бо я колись Богу сказав, що я буду служити тобі все життя. А як саме йде, саме він мене коректував, і через людей в тому числі. І ми почали свої служіння, і через 2 місяці ми зареєстрували цю церковну громаду, тому це було в кінці літа, в серпні, останній тиждень, потім в вересні почалось служіння, і от в цей час вже десь в перших днях листопада воно вже було зареєстровано, чи в жовтні. От. І то 20 років було тому. Тобто посіяли, ретельно підхопили посіяне, дали йому хід і розвиток, і маємо урожай. І на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Ми маємо те, що маємо. Тому що якісь люди, які жили не тут, вони просто посіяли і знали, що Бог це зростить. Як багато так ви сієте, чи ще хтось сіє, і не знає, який буде вихід, але він вихід є. І сьогодні вони найпочесніші гості тут на цьому 20-літті. Тому що я їм завжди кажу, бо ви доклали сюди руку до цієї церкви. Не стільки ми всі, як і вони також. Тому це і ваша урожай, це і ваша церква. І давайте їм похлопаємо і дамо славу Богу. Тут є написано «Отвори на Ісуса». Тут написано, що відкритися для Ісуса. І ми вам даємо той ключ, щоб ви відкрили людське серце на Ісуса. І ми даруємо це для вас, щоб ви відкрили людські серця на Україні для Ісуса. Слава Богу! Також приємно було християнам почути вітання, передані від голови Волинської державної адміністрації. Це вкотре підтвердило, що церква Царство Боже відіграє важливу роль не лише в житті окремих людей, а й усього міста. Свято продовжувалось, і до привітань долучалися всі бажаючі, навіть найменші у Царстві Божому – діти. Вони показали цікаву сценку про важливість кожного у збудуванні церкви. Сидить прораб та дивиться. Діло то йде, але з яким воно серцем все робиться. Кожен думає, що він все знає, або краще знає, а прості завдання вправно не рішає. Скільки ж так продовжуватиметься, журиться прораб, коли ж усі настроються на нормальний лад. Плаче та турбується, молиться, стоїть в проломі, щоб нарешті всі прокинулися та були готові, щоб робили усі все разом та були єдині, щоб будівництво йшло активно, в любові, мирі і надії, щоб служителя з людьми з'єднилися, щоб справи і мрії всі здійснились,
щоб кожен вболівав за спільне діло, щоб кожен був уважним і мілим. Щоб совість мучила усіх, хто нехтує роботою і служінням, щоб всі, хто ще досі в стороні, не жили життям удвійно. Щоб кожен був підтримкою для інших, служив для іншого, а не собі. Щоб Бог зрівнив усіх по-своєму, та кожен, щоб собі запам'ятав, що Бог – глава, а прораб – це пастор, і Бог конкретно діє через кожного із нас. Усі важливими є на будівництві. Та головне не те, ким ти є, а хто ти є. Важлива злагода у всьому. Єдина ціль та мрія, велике бачення та спільна справа, один до одного, увага. Нехай Господь зміцняє кожного із нас і робить з нас усіх одну команду. Нехай хороший відгук лунає навкруги. Нехай достойний плід покаже кожен з нас на цій землі. Не менш символічною була й сценка, яку підготувало театральне служіння. Подібно до того, як у букеті гарна кожна квітка, кожен прекрасний в Божих очах. Але найважливіше в нашому житті – бути в єдності у здійсненні Божих справ. Не на право, але любити. І бути в єдності разом. Хочете ромашка? Хочу! У вас і місця вистачає усім, хто в вазу потрапляє. Двом легше, ніж одному жити. А в чотирьох нам що робити? Підставити своє плече. Якщо із нас тут хтось упаде. Чотири нитку, як змотати. Її ти зможеш розірвати? Хоч ти танцюєш, хоч співаєш, коли разом перемагаєш. Радійте, співайте і славте. В Царстві Божому кожен, незважаючи на вік, може розвивати свої таланти та здібності. Це підтвердили пісенні композиції хору «Призив», учасники якого – люди старшого віку. Підготували вітальний виступ і учасники танцювального служіння. Танець у народному стилі став прекрасним подарунком і для прихожан церкви, і для гостей з Польщі. Майбутнє кожної церкви в молодих людях. Тому пасторам було особливо приємно почути від них слова вдячності. У чому ж цінність церкви «Царство Боже» на думку християн? Сьогодні церкві «Царство Боже» 20 років, і ми раді, що ми дожили до цього часу, і ми раді, що Бог для нас приготував ще багато-багато років, років розвитку, років благословіння, років розширення наших меж віри і меж нашої церкви. І ми раді, що ця церква є в цьому місці, і ми знаємо, що ця церква має особливий від Бога привілей. Це молитися над цим містом, прославляти Бога і розширювати свої межі служінь для того, щоб допомагати людям, щоб допомагати бідним, щоб допомагати різним сферам населення.
І ми дякуємо Господу за цих 20 років і за цю історію. Було багато падінь, було багато підйомів, але ми вистояли і ми раді, що ми можемо далі і далі рухатися в Божому благословенні. І ми дякуємо, що ми є частка цієї великої історії. Я дякую Господу Богу, що привів мене в цю церкву. Тут моя сім'я, тут я отримую душевний спокій, задоволення. В церкві Царство Боже. Я змогла укріпитися у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. І ця віра допомогла мені здолати всі життєві негаразди. Я дуже дякую церкві, всім прихожанам цієї церкви. Приходьте до нас у церкву, і ви тут зможете дістати відповіді на всі запитання, які цікавлять вас. Сьогодні в нас велике свято, 20-річчя церкви Царства Боже, і для мене це особливе і подвійне свято, тому що я росла при цій церкві, з самого дитинства відвідувала цю церкву. І на даний момент я є відповідальна за дитяче служіння, і в нас чудова недільна школа, і в нас дуже ведеться хороша робота з дітьми та підлітками. І вже тисячі дітей почули про Ісуса, які були у нашій церкві, вже тисячі дітей відчули Божу любов і підтримку у своєму житті. І я хочу сказати вам зараз, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливими, і якщо ви хочете, щоб вони росли у сім'ї, де панує любов, щастя та злагода, беріть своїх дітей і приходьте до нас у церкву. Шукайте Господа, поки він близько, і шукайте Господа, поки є ще час. Я очень рада, что Господь привел меня именно в эту церковь. Я очень рада тому, что я имею возможность в этой церкви духовно расти, приобретать новые знания. Это то, что я всегда ощущала в своей жизни, но я не понимала всего. Хотя был период, когда я пыталась брать Библию в руки, мне не помогало это, мне трудно было очень. А сейчас, имея такую возможность слушать проповеди нашего пастора и приобщаться к этому большому великому делу. Поэтому я просто на сегодняшний день я просто счастлива, что я имею такую силу, которая помогает мне в этой жизни. Спасибо нашей церкви, спасибо нашему пастору и спасибо Господу Богу. Церква Царство Боже – це те, що об'єднує людей, і це церква, яка, можна сказати, ламає стереотипи релігійні. Така церква, яка доносить до серця людей Бога живого. І коли ти тут перебуваєш, ти наповнюєшся Духом Святим і отримуєш ті знання, які допоможуть тобі стати благословенною, успішною, щасливою людиною і знайти своє місце в житті. Це сім'я, дає місце кожному. Що для нас Царство Боже, церква? Це велика сім'я, де ми можемо разом з братами і сестрами прославляти нашого любого Господа Ісуса Христа. І тут дуже приємно знаходитись. Це просто велике задоволення бути в церкві Царства Боже. Я дуже радий святкувати це 20-ліття, тому що я, як ніхто, причетний до народження цієї церкви, і до її розвитку, і до її зросту, і до її сучасного рівня. Бо ми колись з матушкою почали це по Божому поклику, і справді Бог зробив багато. І ми тішимось найбільше це тим, цими людьми, які тут є. То така радість для нас, тому що ці люди, які є в багатьох регіонах України, і тут в Луцькій церкві, ці відновлені долі, ці люди, які знайшли своє покликання в житті, саме свою долю від Бога, а не якусь там, яка б ситуативна була, що їх би хтось кудись запхнув, чи десь кудись напряг, чи ще і так далі. Але вони знайшли щасливу долю, тому що вони з Господом. І тому я дуже радий і закликаю вас всіх, хто дивиться регулярно нашу програму, чи випадково натрапив на цей канал у цей час, приходьте до нас, до церкви, будемо раді вас бачити. Тому що церква наша – це справді сім'я, і там є місце кожному, в тому числі і для вас. Гостями чергової телепрограми «Відкрита Біблія» стали пастори із церкви міста Вроцлав Анджей і Аня Гулевич. Саме ці люди 20 років тому молитвами і пророцтвом від Бога підтримали пастора Олександра у створенні церкви «Царство Боже». Дружні стосунки між пасторами розвиваються і до сьогодні. Вітаємо вас, дорогі слухачі і глядачі!
Мене звати Анджей, а мою дружину Аня, і ми приїхали з Польщі, саме з Вроцлава, до наших друзів у Луцьку, до наших дорогих приятелів у Луцьку. Ми тут були кілька разів і завжди з великою радістю, з великою вдячністю Богу сприймаємо те, як змінюється життя в Україні, як змінюється життя цих людей і все, що їх оточує. За той час, який ми тут, помітили, що ви справді маєте за що бути вдячними Богу, хоч, можливо, цього й не помічаєте. Бачимо, що Україна зростає і квітне. Мабуть, багато інших речей в ній відбувається, і хоча ми приїжджаємо тільки на деякий час, проте встигаємо побачити великі зміни. Ми за це вдячні. Ми люди, які люблять Господа Бога, які більше пізнали, як жити щоденно з Богом ще 25 років тому. Ми були такими ж, як і більшість із вас, людьми, які вірять в Бога, людьми, які знають, що Бог є, що Бог створив світ, але це не мало такого великого впливу на наше життя. 25 років тому людина, яка прийшла до нас, сказала нам щось таке, що викликало питання в наших серцях, в нашому розумінні. Якщо був Ісус, якщо Він вмер на хресті, то який це мало вплив на наше життя? І так ми вирішили довірити життя Ісусу, довірити життя Богу, довірити Йому подальший хід життя. Небагато змінилося в нашому розумінні. Ми далі працювали і працюємо в сфері страхування, ми є брокерами в страхуванні. І як тоді, так і тепер ми стикаємося з багатьма щоденними речами. Але зараз є щось, що дає нам можливість все це дуже добре розуміти. Це те, що ми віримо в Бога, віримо в Його Слово, віримо, що те, що Він сказав і що записане в Біблії, це ті речі, якими можна жити. Кожна людина і кожного дня. Адже чим більше людина живе цим щодня, тим більше її життя, незважаючи на зовнішні труднощі, стає кращим. Легшим. Так завжди, коли ти маєш друга Ісуса, якому можеш довіряти. Я думала про себе, що була хорошою людиною. Але якось до нашого дому прийшла людина, яка почала говорити про того, який був справді добрим, про Ісуса Христа. Ця людина повторювала мені і моєму чоловікові питання: «Чи віриш в те, що Бог тебе любить?» Тоді ця людина спитала: «Чи віриш в те, що Ісус Христос віддав своє життя за тебе, щоб ти могла бути спасенною?» Ісус вмер за гріхи всіх людей. Але в певний момент я почала задумуватись, чи я особисто потребую того, що зробив для мене Ісус? Чи має це для мене значення? Чи це інформація, про яку всі знають, але не кожен це використовує? Я вирішила, що ця інформація для мене. І дізналася, що я грішна людина, і мушу повірити в те, що Ісус Христос вмер за мене на хресті. І після того, як я прийняла таке рішення, мушу зізнатись, я не сподівалась, що фізично відчую, як Бог пробачає мені гріхи. Коли я сказала: «Господи Боже, прости мені мої гріхи, я потребую жертви Ісуса на хресті», то відчула фізично, ніби з моїх плечей впали тонни. Я істинно відчула в своєму серці приплив Божої любові. І що Бог справді мене любить. І це не було щось, що мені хтось наговорив, але те, що я відчула в своєму серці. Те, що люди бачили ззовні, не змінилося. Двоє дітей, чоловік, робота, покупки, прибирання. Але це все стало чимось неважливим для мене в той момент. Цей факт, ця інформація і знання того, що Бог мене любить, та ті переживання в моєму серці призвели до того, що всі обов'язки, всі труднощі, нестача грошей, будь-що, що було в моєму житті, не було вже таким важливим. Найважливішим тепер було те, що Бог мене любить.
Також дуже швидко я зрозуміла, що не моя належність до якоїсь церкви гарантує мені спасіння і вічність, але що насправді мої взаємини з Ісусом Христом є тією дорогою, якою Бог хоче мене вести до себе. Також я тоді почула історію про те, що в момент, коли я помру, мене ніхто не запитає, куди я ходила в церкву, до якої церкви я належала, чи моя церква була католицька, чи православна, чи будь-яка інша. Але Господь спитає мене, що ти зробила з моїм сином? Я його послав, щоб він вмер за твої гріхи. Чи прийняла ти його? А чи відкинула? Я прийняла Ісуса Христа в своє серце. А що зробиш ти? Я прийняла Ісуса Христа до свого серця. А що ти зробиш? Дорогі widzowie, Kościół, Царство Боже, знаємо від 20 років. Дорогі глядачі, Церква Царство Боже знаємо вже 20 років. Kościół, тут на Волині. Цього року вона відзначає 20-ту річницю свого існування тут, на Волині. Те, як зростає церква, як зростають люди і різні служіння, які впроваджує Царство Боже, сповнює нас великою-великою радістю. Скажу також, що хотіли б бачити в нашій церкві в Польщі таку велику активність, таку велику працю для суспільства, для людей, які живуть поруч. Церква Царство Боже є церквою, яка діє справді згідно євангельських засад. Іде і забезпечує потреби там, де може, відповідає на потреби суспільства. Вона першою є там, де є потребуючі. Тими, які є перші там, де є потребуючі. А таким був Ісус. Він теж відповідав на потреби людей. І таким є Царство Боже. Ту в тим місці у цій церкві знайдуть турботу бездомні і голодні люди, а також отримують опіку малі діти. Церква організовує багато різних розваг і впродовж року, і в час канікул, проводячи табори. Гарні це речі, адже якщо діти змалечку бачать і приймають інший спосіб сприйняття світу, інший спосіб мислення, то знайте, що це є великим вкладом в українське суспільство. Це стає інвестицією в те, щоб бути мудрішими та міцнішими в сім'ї, щоб діти зростали в оточенні людей поможних, корисних і добрих для суспільства, щоб все менше ставало розбещеності і все більше справедливості та мудрості. І того вам І цього ми вам бажаємо, як ваші гості і ваші друзі. Бажаємо не лише церкві Царство Боже, але всім людям Луцька, Волині та цілої України. Ви всі для нас дорогі. Нам справді приємно бачити це, і серце наше відкривається, коли ми бачимо, як багато Бог робить через церкву Царство Боже в Україні, в Луцьку і на Волині. Через Кощу Царство Боже на Україні, в Луцьку і на Волині. 20 років тому сюди, в Луцьк, приїхала група молодих людей, які мали палке бажання говорити про Ісуса Христа людям на вулицях вашого міста. І коли вони сюди приїхали, то саме пастор Олександр запросив їх до свого дому, щоб мали нічліг і їжу в нього вдома. Виходили вони на вулиці міста і проголошували Євангеліє про те, що Ісус не тільки вмер на хресті, але й воскрес, і зараз також живий. Цю добру звістку вони проповідували за допомогою пантоміми, і в цьому допомагав їм пастор. Саме тоді, після тих євангелізацій, на вулицях вашого міста утворилася група, яка до сьогоднішнього дня зростала і зрештою перетворилась у церкву Царство Боже. Взивам, чи, дорогі відзу,
Закликаю тебе, дорогий глядач. Можливо, ти сидиш вдома, переглядаєш чергову передачу, переглядаєш чергове цікаве відео. Воно не змінить твого життя. Воно лише призведе до того, що будеш ще більше розчарований. Встань з крісла, встань та піди до церкви. Піди до церкви, Царство Боже. Ти побачиш, що тут нормальні люди, які допомагають іншим. І тут є ті люди, які допоможуть тобі. Перестань пити горілку, перестань бити жінку. Знаю, що не всі це роблять, але говорю зараз до тих, які це чинять. Піднімися, прийди, поклич до Бога, а Він тобі відповість. Тут ти знайдеш допомогу, але ти повинен сам цього хотіти. Якщо ти захочеш, то в цьому місці в церкві Царство Боже є допомога для тебе, є місце для твого спасіння. Зміни своє життя. Я знаю, що сам ти не зробиш це, але звернись до Бога. Скажи йому: Боже, зміни моє життя. Звернись до нього, він тебе почує. Він вже дав тобі місце, куди ти можеш після прийняття рішення змінити своє життя прийти. А тут є люди, які тобі допоможуть. Запрошую тебе. Приходь сюди кожну неділю. Кожен день тут є служіння для людей. Кохані, хотіла вам щось прочитати. Улюблені, хотіла б вам дещо прочитати. Баскетбольний м'яч в моїх руках коштує 80 злотих. Баскетбольний м'яч в руках Майкла Джордана коштує близько 33 мільйонів доларів. Все залежить від того, в чиїх він руках. Тенісна ракетка зовсім незначима в моїх руках. Тенісна ракетка в руках Ванеси Вільямс є перемогою в турнірі. Все залежить від того, в чиїх вона руках. Палиця в моїх руках може вберегти мене від дикого звіра. Палиця в руках Мойсея розділила море. Все залежить від того, в чиїх вона руках. Рогатка в моїх руках є іграшкою для дітей. Рогатка в руках Давида була потужною зброєю. Все залежить від того, в чиїх вона руках. Дві рибини і 5 хлібів в моїх руках. Це кілька бутербродів з рибою. Дві риби і 5 хлібів в Божих руках нагодує тисячі. Все залежить від того, в чиїх вони руках. Цвяхи в моїх руках можуть зробити годівничку для птахів. Цвяхи в руках Ісуса Христа дали спасіння і вічне життя. Все залежить від того, в чиїх вони руках. Як бачите, все залежить від того, в чиїх воно руках. Тож поклади свої турботи, страхи, надії, мрії, сім'ю і відносини в Божі руки. Хай Бог благословить Україну. Хай Бог благословить людей України. Хай Бог буде над народом. Хай Бог буде над вашою країною. Ми молимося про це, благословляємо вас. Хочемо, щоб ви раділи, хочемо тішитися разом з вами. Хай Україна буде Божою. Амен. Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Somewhere in life ain't yet on my way to anywhere. Named Beatrice serves me coffee, and she smiles as if she cares. It reminds me of this painting that I think of I've seen. The king's behind the counter serving coffee to James Dean. Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Garden City,
On my way to anywhere, a guy named Patrick gives me directions, and he smiles as if he cares. It reminds me of this movie that I think I've often seen. Pretty much this situation, except I'd be Steve McQueen. What would you do if you wake tomorrow, yeah, when all your gray skies are now